Комітет парламентської асамблеї ОБСЄ схвалив проект резолюції проти Північного потоку 2 та Турецького потоку. В документі йдеться про те, що ці газогони збільшують залежність країн Європи від єдиного джерела енергоресурсів – Росії, що негативно позначиться на стабільності в Східному регіоні. За планами, Північний потік 2 щороку транспортуватиме близько 55 мільярдів кубометрів російського газу через Балтійське море до Німеччини. Противники проекту – Польща, країни Балтії, Україна та США стверджують, що новий трубопровід збільшить залежність ЄС від Газпрому, який вже постачає третину газу до Євросоюзу.